Вітаю всіх, хто дивиться «Перший національний». З вами програма для всіх поколінь «Фольк Мюзик». І я її ведуча Оксана Пекун. Українська пісня була з козаками в далеких походах. Її співали біля вогнищ під високими зорями. Вона тамувала біль розлуки, якщо доля закидала далеко на чужину. І зараз українська пісня залишається оберегом українського народу. Отже, з неповторною мелодикою Буковинського краю нас познайомлять колективи, ансамблі МДСК, «Барвистий розмай» та гурт «Вальйо». І, звичайно ж, наші популярні виконавці. А зараз увага! Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте пісню-переможця кожної нашої передачі, відправляючи смс або телефонуючи з мобільного за номером 702. А ми нагадуємо, що найактивніші з вас будуть запрошені на фінальні випуски програми «Фольк Мюзик» і відзначені спеціальними призами нашого проєкту. А зараз увага! Оголошуємо результати глядацького голосування. Серед трьох пісень, які прозвучали у програмі «Фольк Мюзик» минулої п'ятниці, з перевагою у 145 голосів перемогла пісня «Горішок», яку виконали ансамбль «Чарівниця» села Петрокорбівка Новгородківського району Кіровоградської області та Дарина Сумська і Тарас Постніков. Знала, як же гарно вони просять. Ой, як би ж ти мила знала, як же гарно вони просять. Ой, нехай же вони просять, не давайте їм просити. Переможців та готуємося до голосування у сьогоднішній програмі. Щодня, долаючи 126 сходинок міської вежі ратуші, нагору підіймається сурмач в буковинському народному вбранні. Він виграє чарівну мелодію «Марічки», яка лунає на всі чотири сторони шляхетного міста Чернівці. Європою в мініатюрі називають українську Буковину – багатонаціональний край поміж Карпатами та Середнім Дністром. А серце буковинської землі – старовинне місто Чернівці – так і хочеться називати «маленьким Парижем». Ми закохалися в Чернівці з першого погляду і наполегливо розкривали таємниці цього міста. Життя 10% чернівчан тісно пов'язане із Чернівецьким університетом. Це тому, що вони тут навчаються. А якщо порахувати, що є в них і друзі, і знайомі, і рідні, то цілком можливо сказати, що Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – серце Чернівців. Пані Тамаро, скажіть, будь ласка, які особливості у Чернівецького університету? Буковинський край, Чернівці відзначали своєю толерантністю. На його теренах проживають більше 100 націй і народностей. І ніколи не виникало ніяких суперечок ні між євреями, ні поляками, ні українцями, ні румунами. Тобто ця толерантність нашого буковинського краю, чернівців наших, власне, є тією відмінною рисою, яка завжди приваблює всіх, хто приїздить до нас на Буковину. Чернівці – серце Буковинського краю. Як переконливо говорить статистика, кожен другий перехожий на цих старовинних вулицях – це потенційна зірка української естради. Да. Скажіть, будь ласка, які ви пісні любите співати? В душі.
Це я співати не буду, в мене голосу не дожиє. Чернівці все не всі захрипли. Що таке? Да, хвора. Чернівці співають, але захрипли. А хлопці, йдіть до нас трошки, поговоримо. Ні, ні, ні. Стидаються хлопці, ну нічого, ми їх навчимо співати. Але ми таки знайшли місце у Чернівцях, де таланти будуть обов'язково. Це справжнє буковинське слово «бау», тому ми тішимося, дістаємо на солоду від самого звичайного цього слова. Українська пісня вирізняється поміж інших, іншого фольклору на відчуття, от на моє саме сприйняття, от як щось рідне і щось, з чого взагалі все пішло. Красиві, файні хлопці в наш час – це велика рідкість. А ще хлопці, які співають, то взагалі немає слів. Зустрічайте, гурт МДСК! Ой, які ж то файні хлопці в нашому селі. Ей, ой, які ж то файні хлопці в нашому селі. А як місяць іде, дівчина прийде, про кохання з паруками мову поведе. Ей, про кохання з паруками мову поведе. Бодай дівчина, втопила, втопила, що ти мені молодому серце зранила. Молодці хлопці! І дійсно ми тепер знаємо, що в вашому селі файні хлопці. Але ж хіба можуть такі файні хлопці взяти і дівчину втопити, так побажати таке? Я думаю, що я впевнена в цьому на 100%, що ви бажаєте зовсім інші слова. Які ви слова бажаєте своїй коханій? Своїй коханій, я, як і кожен хлопець, який її дуже любить, побажає і скаже такі приємні слова, що вона для нього найдорожча, найкоханіша, найкрасивіша, найрозумніша. А ви що скажете своїй коханій? Що я її дуже люблю. А ви? Золотце моє. Що на мене найчарівніше. Отак, рибочками. Правильно, правильно. Бачите, які хлопці? Це був МДСК. Куди тільки не заносить доля нашу українську пісню. І ось так, перебуваючи на гастролях в Італії, під МСТ-шкою почув наш український співак Годо. Зустрічайте. Нову повесть
Я просто хочу сказати, що ти даруєш не тільки красиву пісню, даруєш добро, тепло і любов. І я би хотіла сказати, от як от ти подорожуєш, правда, по іншим країнам. От як говорять до дівчат, як звертаються до дівчат хлопці там? Наприклад, у Італії кажуть «ти амо», у Іспанії «текєро». І коли дивляться на свою кохану жінку, кажуть «керіда», «текєро танто». Керіду, таке ротанто. А що дівчата кажуть? От я тобі захочу сказати, ти мені подобаєшся. Ви знаєте, дівчата у Італії, Іспанії, у Франції, у Германії такі, як і в нас. Коли вони молоді, вони кажуть «уале». Уале. Я також. Годо, уале! А ми продовжуємо насолоджуватися народною буковинською піснею і запрошуємо «Барвистий розмай». Ой, служила Кася в пана, 4 роки не віддана, а вже 5-й рік минає, і Кася в пана всі кохає. Панщини немає 100 років. А скажіть, будь ласка, чи трапляються такі трафунки у вашому колективі з коханням? У нас всі в колективі молоді люди і красиві. І в нас бувають такі цікаві моменти. Ну, буває, що закохується, правда? А весілля бували у вас в колективі? Є в нас в колективі зараз молоді люди, які планують одружитися. Так, і хто це в нас? Є в нас майбутня наречена Людмила Маньковська, яка стоїть рядом. Наречена. Оце ж класно, це гарно. Побажаємо нареченим щастя. Бажаємо, так. А фольк-мюзик буде сватами. Ну,
а зараз історію про Касю та пана нам покажуть неперевершені Астрая та Анатолій Гнатюк. Історія одного кохання. Ой, служила Кася в пана, 4 роки не віддана. А вже 5 рік минає, Кася з паном си кохає. А вже 5 рік минає, Кася з паном си кохає. По ганочку Кася ходить, та й до пані не говорить. Чом ти, Касю, сумна ходиш, та й до мене не говориш? Чом ти, Касю, сумна ходиш, та й до мене не говориш? Ой, я би пані щось сказала, якби пані не карала. Опа, а як пані це зачула, білі ручки аж загнула. А як пані це зачула, білі ручки аж загнула. Взяла Касю за рученьку, ага, та й повела в півниченьку. Ото тобі, Касю, гнити, мені з паном добре жити. Ото тобі, Касю, гнити, мені з паном добре жити. Якщо у світі є кохання, то за нього треба боротися. Пан дорогу виїжджає, до місяця промовляє. Ой, місяцю, місяченьку, світи Касі в півниченьку. Ой, місяцю, місяченьку, світи Касі в півниченьку. Пан дорогу виїжджає, до наймита промовляє. Ой, наймиту, наймиточку, неси Касі подушочку. Е, подушочку? Чи перину? І я до Касі враз полину. Ой, служила Кася пана, 4 роки не віддана. А вже 8-й рік минає, Кася з паном си кохає. І 9-й рік минає, Кася з паном си кохає. І 10-й рік минає, Кася з паном си кохає. А вже 100-й рік минає, Кася з паном си кохає. Перевершено. Чудове кохання показали, історію. Боже мій, мені здається, що треба зняти серіал. Як ви вважаєте? Спочатку запрошення. Просили тато і мама, і ми просимо на наше золоте весілля. О, бачите? То я думаю, що треба зняти оце потім про золоте весілля. Як значить, абсолютно гарна думка. Абсолютно ми з нею погоджуємось. Справа в тому, що для сюжету художнього фільму не вистачає молодої, красивої, сексуально енергійної свахи. Я думаю, що Оксана Пекун, як ніхто, підходить на цю роль. Ну, а ми, звичайно ж, запрошені, я сподіваюся, на ваше весілля усім фольк-мюзиком. Погоджуєтесь? Так! І знову нас мане це неповторне місто в Чернівці. Воно має стільки облич, скільки в ньому людей, будинків, пам'ятників, вулиць, парків, скверів. Чернівці своєю історією, природною красою, дивовижною архітектурою, щедрою душею своїх мешканців давно зайняли визначне місце в реєстрі українських та східноєвропейських міст. Солопів, гей, солопів, гей, солопів, гей, ніколи є.
Припускають, що назва міста Чернівці походить від стародавнього міста фортеці на південних рубежах Галицької держави, що мало назву Чернь або Чорне місто. Інші кажуть, що назва міста походить від чорних дубових стін фортеці. Колись відомий німецький журналіст Георг Ганцен сказав, Чернівці на півдорозі між Києвом і Бухарестом, Краковом і Одесою були таємною столицею Європи, де тротуари підмітали букетами троянд. А ще добре мати коні і воли, золотих чернівців, повні калки, щоб любили дівки, пані молоді, тоді ти є верний хлопець на селі, на селі. Зустрічайте на нашій сцені фольк-драйв-гурт «Вальйо» з піснею «А ти чорнява». Там дівчина по ним ходила, зеленого гай заблудила. А ти чорнява, нічки не спала, нічки не спала. Чорнява з вами нічки не спала, а направду вам більше які дівчата подобаються, чорняві чи біляві? Ви знаєте, біляві. Біляві? Так. Ой, то я вашому смаку, так? Напевно. Підхожу, так? А вам? Також. Гарні. Гарні? А скажіть, будь ласка, от ви, коли своїй коханій признавалися в коханні, що ви їй казали? Які слова? Скажіть, я тебе дуже кохаю. Ага. А ви? Зайчик. Зайчик? Так. Так, ну підемо далі по хлопцям. От ви признавалися своїм дівчині коханні, що ви їй казали? Які слова при місяці, при місяченьку, при зорях, що ви їй розказували? Я їй подарував пісню. Серйозно? Так. От бачите? От гурт «Вальйо», наприклад, каже гарні слова і дарує пісні. Дивіться «Фольк Мюзик» і гурт «Вальйо». А яку чорняву собі вподобав Василь Лазарович, ми зараз побачимо.
що Василю Лазаровичу подобаються і чорняві, і біляві, і русяві, і шатенки. Ну, головне, щоб був гарний характер, правильно? Але горілочку пити не можна. Так, я і не п'ю горілочку. Оплески Василю Лазаровичу! Дорогі друзі, нагадую вам, що в нашій програмі триває глядацьке голосування. Найактивніші з вас будуть запрошені на фінальні випуски програми і нагороджені спеціальними призами проекту. На екрані ви бачите номери телефонів. Впродовж тижня ви можете дзвонити та надсилати смс за номером 702. І визначайте пісню, яка вам найбільше сподобалась в сьогоднішній програмі. Отже, часу зовсім небагато, всього лише тиждень. Дивіться, визначайтесь і голосуйте! А як місяць іде, якщо вам сподобалася пісня «Підем стежкою» у виконанні гурту МДСК та Годо, відправте один за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Мову пісня «Ой, служила Кася в пана» у виконанні ансамблю «Барвистий розмай», «Астраї» та Анатолія Гнатюка відправте два за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. А вже п'ятий рік минає, Кася з паном всіх лохає. Поганочку Кася ходи, і та й до пані не говори. Чом ти, Кася, сумна ходиш, і та й до мене. Сумна ходиш, та й до мене не говориш. Ой, я би пані щось сказала, якби пані не карала. Опа, а як пані це зачула, білі ручки аж загнула. А як пані це зачула, білі ручки аж загнула. Взяла Касю за рученьку, та й повела в півниченьку. Ото тобі, Касю, гнити, мені з паном добре жити. Ото тобі, Касю, гнити, мені з паном добре жити. Там дівчина по ним ходила. Якщо ви віддаєте перевагу пісні «А ти чорнявий» у виконанні ансамблю «Вайльо» та Василя Лазаровича, відправте три за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. А ти чорнява, дівчки, не спала, дівчки, не спала зі мною гуля. Там дівчині коньки тримати, а сам пішу дорогу шукати. А ти чорнява дічки, не спала дічки, не спала зі мною гуляла. Там дівчині коньки тримати, а сам пішов дорогу шукати. А ти чорнява дічки, не спала дічки, не спала зі мною гуляла. А ти чорнява. Глядацьке голосування завершується у середу 31 грудня о 24-й годині. Пісню «Переможця тижня» буде названо у програмі «Folk Music» у п'ятницю 23 січня 2009 року. На численні прохання повторюємо ваші улюблені пісні з наших попередніх програм. В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли.
були ті парубочки, це полюбляй та покидай. Вже надоїли ті парубочки, це полюбляй та покидай. Парубки много, люблю. Кувала зозулиця, кувала, кувала, мала баба дві корови, йобі продала. Мала баба дві корови, та йобі продала. Мала баба дві корови, та йобі продала. Та й купила бронзуляту, аби вся віддала. Та й купила гравіцапу, аби вся віддала. Йо-хоу! На оденку оденок ся хили, на бабині бронзуля, та ніхто ся не диви. На бабині бронзуля, та ніхто ся не диви. Сидить баба під оденком та й малює брови. І тут люди питаються, де ж твої корови. І тут люди питаються, де ж твої корови. Дві
корови, та йобі продала, та й купила бронзулі ту, абимся віддала, та й купила гравіця пу, абимся віддала. Чекай, бабо, най вродят кислиці, будем тебе віддавати на другі м'ясниці, будем тебе віддавати на другі м'ясниці. Проминули настало говіння, а ми бабу буху яму та зверху каміння, а ми бабу буху яму, а зверху каміння. Лежить баба, та й сяне киває. Та й за твоє віддавання нічого не думає. Та й за твоє віддавання нічого. Коли до нашої програми приходять гості. А вдвічі приємно, коли сьогодні присутня вся Буковина, сьогодні у нас в гостях народний артист України Василь Ілащук, відомий буковинець. Пане Василю, кажуть, що українська пісня – це душа нашого народу. Скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтесь з такою думкою, що Буковина – це колиска української пісні? Оксаночка, взагалі складно визначити, яка пісня українського регіону найкраща, тому що кожен регіон має свою мелодику, свій мелос має. Але, як на мене, то, звичайно, краще буковинської пісні може бути лише буковинська. І, звичайно, що не лише буковинська пісня, а й сама Буковина є колискою української пісні, тому що ми прекрасно знаємо, скільки Буковина народила прекрасних талантів, співаків, композиторів, акторів, музикантів. І для мене надзвичайно приємно сьогодні, що я серед своїх земляків, ось тут в цій студії, великій студії Національної телекомпанії України, і подумки повернувся знову десь в своє дитинство, повернувся на Буковину, і ми просто запрошуємо, щоб ви приїжджали частіше. Хай завжди звучить українська музика, хай завжди звучить українська автентична фольклорна музика, пісня українська. Дякую. Фольк збирає друзів! Якщо вам сподобалася пісня «Підем стежкою» у виконанні гурту МДСК та ГОДО, відправте один за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Дівчино, ти цього пила, то
Кася в пана. Якщо вам до вподоби пісня «Ой, служила Кася в пана» у виконанні ансамблю «Барвистий розмай» Астраї та Анатолія Гнатюка, відправте два за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. А вже п'ятий рік минає, Кася з паном всіх лохає. Поганочку Кася ходи, і та й до пані не говори. Чом ти Касю сумна ходиш, і та й до мене не говори. Чом ти Касю сумна ходиш, та й до мене не говориш. Я би пані щось сказала, якби пані не карала. Опа, а як пані це зачула, білі ручки аж загнула. А як пані це зачула, білі ручки аж загнула. Взяла Касю за рученьку, ага, та й повела в півниченьку. Ото тобі Касю гнити, мені з паном добре жити. Ото тобі Касю гнити, мені з паном добре жити. Якщо ви віддаєте перевагу пісні «А ти чорнявий» виконанні ансамблю «Вайльо» та Василя Лазаровича, відправте три за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. А ти чорнява, дічки, не спала, дічки, не спала, зі мною гуляла. Там дівчині коника тримати, а сам пішов дорог шукати. А ти чорнява, дічки, не спала, дічки, не спала. Детське голосування завершується у середу 31 грудня о 24-й годині. Пісню «Переможця тижня» буде названо у програмі «Folk Music» у п'ятницю 23 січня 2009 року. Іди, іди, чорна кура додому. Заваже, не заваже по дорозі нікому. Нікому. Іди, іди, чорна кура додому. Не заваже, не заваже по дорозі нікому. Як йшов я з Теберчина додому, перейшла мене чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Як ішов я з Теберчина до Хусту, знайшов я си вишиваною хусту. Ой, чи мила, чи не мила я шила, лепи вона вишивана я била. Ой, чи мила, чи не мила я шила, лепи вона вишивана я била. La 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 la
Як ішов я з Бардійова додому, про той вечір не розкажу нікому. Ой, як мила пригортала до себе, чи любиш мене, чи візьмеш мене, бо я млію без тебе. Ой, як мила пригортала до себе, чи любиш мене, чи візьмеш мене, бо я млію без тебе. Щиро дякуємо! У кожного року є свій символ. Є символ і у нашої програми. Фоля, ось такий хомячок. Я сподіваюся, що наш Фоля подружиться з символом наступного нового року, з бичком. А ми всі разом будемо співати гарних українських пісень. Співаймо, дорогі друзі! До зустрічі за тиждень в новому 2009 році!